Друзі, всім чим добрий вечір. Ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Це так, що «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Ми говоримо про безпеку наших дітей, в тому числі про жахливі речі, на жаль, які трапляються в контексті зґвалтувань, в контексті різних інших злочинів по відношенню до них. І от намагаємось знайти відповіді на запитання, які хвилюють українське суспільство, в тому числі, що робити далі, чому ми в цій проблемі, як її вирішити, або бодай, паніно, мінімізувати ось ті прояви, так жахливі насправді, які ми спостерігаємо, в тому числі, на жаль, на таких відеокадрах. Скажіть, будь ласка, якщо підводити вже риску в контексті висновку, що робити? Є якийсь шлях, є вихід конкретний? Ви знаєте, ми багато говорили про правоохоронну систему, але, направду, проблема дійсно є системна. Та? Проблема не тільки в тому, як реагують правоохоронні органи на те, коли злочин вже трапився. Питання в тому, як зробити так, щоб цих злочинів було менше. І тут треба говорити, що, насправді, залучення всіх інституцій суспільства є важливими. Органи державної влади мають виконувати свою функцію, але, розумієте, дитина, яка страждає від сексуального насилля, яку залучають у виробництво порнографії, ця дитина ходить до школи. Є вчителі, які повинні вміти реагувати на це, виявляти це. Шкільні психологи, яких фактично не лишилося в школах, вони повинні бути для того, щоб ці речі знаходити. І тоді вже дитина потрапляє в систему правоохоронних органів, і там уже можна це розслідувати, але хтось має зафіксувати це. Не бути байдужими. Що відбувається у наших сусідів? Діти, які, я нещодавно з чоловіком, 1,5 години ми викликали поліцію, бо ми побачили 3 дітей, які жебракували на парковці біля Сільпо. 1,5 години ми не добилися того, аби приїхали поліцейські і щось зробили. І вони кажуть, ви розумієте, а що, ми приїдемо, ми нічого не можемо зробити. Я їм двічі дзвонила, я дуже довго з ними спілкувалася. Знаєте, що мені сержант в кінці сказав? Каже, от ви 1,5 години витратили свого часу на те, щоб помогти попробувати когось привести до цих дітей, які жебракують. А знаєте, скільки ще людей побачили цих дітей? А знаєте, скільки нам подзвонили? Ніхто. Нуль. Нуль. Розумієте? І от я впевнена, що ми всі повинні бути дуже уважними до цього. Не бути байдужими колективно. Не бути байдужими. Розуміти, що... Є африканське прислів'я таке, що потрібне ціле село, щоб виростити дитину. От так, у нас є свої діти, ми в першу чергу несемо, турбуємося за їхню відповідальність. Але давайте пам'ятати про всіх інших дітей довкола і дивитися, і допомагати іншим вирощувати дітей так само, і допомагати в їхньому зростанні. Почули. Пані Анно. Що стосується суїцидів, я би хотіла зараз і батькам дещо сказати. Інформація має вірусний характер, і те, що зараз ми хвилю бачили, це саме був вірус. Натомість, групи коли смерті. Була перша хвиля так званих синів китів, оці групи смерті, наше законодавство кримінальне дійсно не було готове до притягнення до відповідальності. Перший випадок, який був у Запоріжжі, де чоловік через інтернет довів до самогубства 8 дівчат, але одна залишилась жива і розказала весь цей механізм, тоді не вдалося його притягти до відповідальності, бо стаття у Кримінальному кодексі доведення до самогубства не передбачало оцю нову сучасну форму використання інтернету, де немає вже не приму не шантажу, а фактично доводять жертву, що вона це робить сама, що й онлайн знімається. Я тоді в групі ще інших фахівців, ми написали закон, він був прийнятий, і сьогодні є вже ця норма, яка поліції дозволяє притягати до відповідальності за сприяння самогубству через інтернет. Натомість таких людей, які би відповідали, немає. Чому? А от зараз, коли була знову ця хвиля, де було очевидно, що ну, десь якісь є зрозуміло випадки там сімейні, страшніше щось, але переважно це був інформаційний вірус, який поширювався якраз через інтернет. Поліція скрізь публічно давайте говорила, що це допорад. Нещасне кохання, там пані ще Анна, щось. Почуйте мене. Ніхто з них про це не сказав, вони навіть це заперечували, щоб не розслідувати цю причину. Тому треба зрозуміти, закон є, просто його не виконують. А поради тут дуже прості. Батькам треба зрозуміти, що ми живемо у такий час, коли ми не можемо знищити інтернет. Цей виклик страшенний для абсолютно ваших дітей буде. Тому тільки довірительні стосунки з дітьми. І моя ключова порада завжди – ніколи не сваріть своїх дітей. Тому що я, як кримінолог, вам скажу, якщо щось трапиться, то ви дізнаєтесь тоді останніми про це. Дякуємо, Альона. Пані Альона.
Ну, я би, мабуть, крім превенції і незамовчування, про що вже сказали колежанки, я би ще сказала, мабуть, про те, що нам, кожному і кожній, в тому числі і в цій студії, дуже важливо було би боротися із власними стереотипами, які витають навколо теми сексуального насильства, в принципі, насильства і особливо насильства щодо дітей. Якщо ми пригадаємо історію Оксани Макар, яка трапилася вже дуже і дуже багато років тому, але насправді на сьогоднішній день тенденції нашого суспільства абсолютно не змінилися. Ми все одно намагаємося звинувачувати жертву, ми намагаємося говорити дитині про те, що, а може ти придумала просто про те, що твій тато так з тобою бавився, або може тобі просто здається, що твоя мама тебе вдарила, може ви просто поконфліктували, давай тихенько, мирненько все це вирішимо. Насправді, якщо ми самі не почнемо боротися з цими стереотипами і не почнемо підтримувати дитину, ми можемо там голосувати за кого завгодно, змінювати щось, обирати нових правоохоронців і суддів, але нічого не зміниться, тому що починати завжди треба з себе. Дякуємо. Олексій. Пане Олексій. Знаєте, важко казати, коли вже так багато сказано, але 1 червня відзначали День захисту дітей. Захисту від кого? Захисту від дорослих. Тому що все, що роблять з дітьми, роблять дорослі. Тому з цього у мене тільки два таких ключових меседжа. Перше, це треба формувати в суспільстві нульову толерантність до насильства щодо дітей. А друге, це треба кожному дорослому прочитати конвенцію про права дитини, яка ратифікована Україною. А державі треба зробити все, щоб забезпечити кожне право дитини, яке регламентовано в цій конвенції. І ось тоді ми зможемо створити відповідальну політику щодо дитини, щодо дитинства і забезпечення її прав. Дякую. Пане Сергію. Ну, во-первых, государство должно стать человекоцентричным и детицентричным. И, безусловно, дети – это будущее, разумеется, и государство, и все институты, и вся деятельность парламента, правительства, президента должны быть нацелены на том, чтобы сделать жизнь детей благополучной, счастливой, в достатке, в семье, достатки и так далее. Второе, безусловно, нужно бороться с бедностью. И это на самом деле очень общая, очень масштабная проблема и задача, и цель. Бороться с бедностью, поддерживаю абсолютно, находить ключи к решению внешнеполитических, геополитических проблем и задач. Возвращать мир в страну, возвращать стабильность. После этого привлекать инвестиции и семьям давать работу и достойную зарплату, и в будущем достойную пенсию. В обеспеченной семье этих проблем, безусловно, будет меньше. И обеспеченная семья обязательно проголосует не за шута или там клоуна, да, или непрофессионала, а за подготовленного, грамотного, серьезного человека, который будет делать эту страну человека и детицентричной. Дякую. И дети будут на первом месте. Почули, дякуємо, пане Юрію. Знаєте, є така фраза, що кожен дорослий був колись дитиною, але не кожна дитина може стати дорослим. І отут є обов'язок нас, дорослих, і обов'язок держави зробити все, щоб кожна дитина досягла і стала дорослою. Якщо українська держава, українські органи влади сьогоднішні будуть діяти так, як зараз, то будуть, знову ж таки, реальну політику підміняти красивими гаслами і розповідями про те, як вони люблять діточок, то нас очікує все нові і нові дитячі трагедії. Якщо не зміниться дитяча політика в країні, то, на жаль, кількість трагедій буде зростати. Я не хочу прогнозувати, але я просто це бачу останні роки, як це відбувається. І я хотів би, щоб кожен посадовець, кожен дорослий усвідомлював, що із трьох смертей дитячих вдвох винна держава. Вона могла попередити точно. Дякуємо. Пані Наталю. Ну, ми всі розуміємо, що, к сожалению, поки наша країна не стала страной щасливого дитинства і щасливого материнства. І, ну, 1 июня у нас все говорят, чужих детей не бывает, что вот мы все за детей, мы их всех очень любим. Но это вот в качестве лозунгов потом так и остается. А политика такой где-то ненависти, она, к сожалению, продолжается, потому что это дороже всего.
Во-первых, женщины боятся рожать сегодня из-за общей ситуации в стране. А во-вторых, ты потом боишься, как его вылечить, не дай бог заболел, а как его выучить, а как его на улице безопасность обеспечить. И это комплексные решения, которые нельзя принять там одной политической командой, либо там одной из властей. Это то, что должно сегодня стать нашей государственной стратегией. Защитим детей, защитим наше общество, защитим будущее Украины. Я верю, что все-таки мы это сделаем, а по-другому у нас никогда не будет счастливых детей в Украине. Дуже хотілося б, щоб у нашій державі дійсно була стратегія по захисту дітей. Це правда. У нас було як мінімум менше злочинів проти дітей і злочини дитячої злочинності. Дуже сподіваємося, що такі теми нам не доведеться обговорювати і приділяти так багато уваги через те, що є така проблематика. Дякуємо усім глядачам, які були весь цей час разом з нами. Дякую учасникам ефіру і нашим онлайн-глядачам, які також були впродовж цього ефіру разом з нами. Це так шоу «Мир чи війна». Побачимось наступної п'ятниці о 21:30. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Дякуємо і на добраніч. До зустрічі.